Так, хто на оновлення? Знову довжелезні черги у столичних центрах надання адмінпослуг. Українці оновлюють військово-облікові дані. Тут займали чергу ще в досвіта. Мені попався квиток 150-й. Щасливий. Оновити дані має кожен військовозобов'язаний. Зазначити адресу, контактний номер телефону та електронну пошту. Зробити це можна в ТЦК, ЦНАПі або через застосунок «Резерв Плюс». В «Резерв Плюс» пише, що потрібно звернутися до ТЦК. Ви прийшли до ЦНАПу? Так. Да. Чому до ЦНАПу вирішили йти? Я не знаю, де ТЦК. Я тут живу, знаю, що тут є ЦНАП, і з роботи сказали, що отримати броню, то треба оновити дані. Вадим і Кирило приходили до ЦНАПу декілька разів. Нарешті таки потрапили до кабінету. Приїхали в 3 ранку. Потрапили. А як же комендантська? Ну так, пішли. Так, ну, іншого виходу немає. Тут людина була з 11 вечора стояла. Дві людини було з 11-ї вечора. Вони просто робити. Тут сиділи з минулого дня. Однак оновити дані не змогли. Система підтягнула некоректну інформацію, ніби чоловіки не стоять на військовому обліку. Те саме показує і застосунок «Резерв Плюс». Тепер, кажуть, звертатимуться до юристів. Маємо надію, що не буде штрафу. Тому що номер телефону ми обновили тут, в ЦНАПі. Будемо далі вирішувати. Щось. Гарна новина, що написано не в розшук. Не в розшук, да. Для того, щоб оновити дані, можна було не стояти в черзі, а записатися онлайн та прийти до ТЦК у визначений час. Проте і тут не все так просто. Записатися в електронну чергу до них вдається не всім. Владислав пішов до ЦНАПу. Який у вас номер у черзі? 154-й. Як думаєте, у котрі зможете прийти до кабінету? Надіюся, що до кінця дня зможу. Це остання можливість для військовозобов'язаних, адже чоловіки та жінки деяких спеціальностей мають оновити свої дані до 16 липня. Саме цього дня спливає двомісячний термін, який прописаний в законі про мобілізацію. А це люди чекають відкриття ЦНАПу в іншому районі столиці. Уже близько 8 ранку в черзі було щонайменше 35 людей. Кажуть, 60 діб замало для того, щоб оновити дані. Зокрема, через те, що система не завжди працює. Я вже був вчора, але вчора не вийшло, тому що були великі черги. Через те, що, напевно, десь години 4-5 не працювала база взагалі. Ось я маю талончик з учора. На 10:47 я був 122-м, переді мною 106 людей. В 14:30 система лягла, і мені сказали, що можеш навіть не старатись, ти цього не зробиш. Якщо військовозобов'язаний не встиг оновити дані, то може заплатити від 17 до 25 тисяч гривень штрафу. Виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему оберіг, він може це побачити. Однак штраф можна оскаржити у суді, якщо у вас є вагомі причини, через які не вдалося оновити дані вчасно. Тим часом мобілізаційна кампанія в Україні йде за планом, каже президент. І зізнається, для нових рекрутів нині не вистачає тренувальних майданчиків. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. Тим часом у Міноборони звітують, вже оновити дані вдалося понад 4 мільйонам військовозобов'язаним. Це інформація станом на 14 липня. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, 5 канал. Підпалював автівки військовослужбовців на замовлення окупантів. У Рівному затримали чоловіка, який за винагороду нищив українську військову техніку. Чоловік стверджує, що не знав, що працював на Росію. Каже, що мав потребу у грошах, а за виконану роботу обіцяли кілька тисяч доларів. Тепер зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. 22-річний житель обласного центру, шукаючи легкий підробіток, в одному із російських чат-ботів знайшов пропозицію за винагороду підпалити авто, яке належить Збройним силам України. У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників ТЦК та СП, аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації.
2 липня рівнянин підпалив автомобіль Нісан, який належить військовослужбовцю. Про виконану роботу відразу відзвітувався, надіславши підтверджуючі фото. А вже за декілька днів він підпалив ще один транспортний засіб Нісан, який готували на передову захисникам. Заробітчанину обіцяли кілька тисяч доларів за це. Втім, чи встиг зловмисник отримати грошову винагороду, поки невідомо, адже його викрили оперативники поліції. 170 тисяч доларів за закриття кримінального провадження. У стільки оцінили свої послуги прокурори відділу Офісу Генерального прокурора. Спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з НАБУ викрили хабарників під час отримання коштів. Одного з прокурорів затримали. Йому повідомили про підозру. Наразі вирішують питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам та обрання їм запобіжних заходів. Роберту Мецолу переобрали на посаду голови Європейського парламенту. У Страсбурзі переважна кількість європарламентарів віддали за неї голос. У виборах брали участь 623 депутати, 562 з них підтримали мальтійську кандидатку. Решта проголосували за представницю від лівих Ірен Монтенегро. Відтепер Роберта Мецола виконуватиме обов'язки очільниці Європейського парламенту протягом 2,5 років. Її можуть переобрати у січні 2027 року. Перша мальтійка очолила Європарламент 2022 року. Вона була першою європейською посадовицею, яка відвідала Україну після російського повномасштабного вторгнення. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до нашого марафону «Незламна країна». Незламна країна, незламні українці, п'ятий традиційно після новин у розмовних студіях у нашому марафоні «Незламна країна». Ми говоримо з фаховими гостями, експертами, які знають предмет, називаємо речі своїми іменами, намагаємося працювати без купюр по максимуму, якою б не була неприємною для нас правда, але краще гірка правда, ніж солодка пігулка. Зараз будемо говорити про те, як нас намагаються замирити із Росією, про ті процеси, які відбуваються навколо нас, та й, власне, сам безпосередньо в Україні. І зараз до нас долучається Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю. Ну, перед тим, як почнемо говорити про перспективи замирення з ворогом, почнемо із теми нагальної, пов'язаної з корупцією. Бачимо сьогодні чергове викриття прокурорів Генеральної прокуратури на хабарі 170 тисяч доларів. Учора був депутат із фракції «Слуга народу», який очолював антикорупційний комітет за дивним збігом обставин, Задорожній, який теж попався на хабарі. Перед цим митники, податківці, от, ми кожного дня бачимо такі повідомлення, таке враження, що кінця краю цьому, по-перше, немає. По-друге, невже вони так сподіваються всі на те, що вдасться десь порішати? Ну, знаєте, я відносно корупції, я стомився вже говорити, одну і ту ж саму річ, я вважаю, що корупція не питання законів. Тобто, як би це дивно не звучало, корупція – це не питання законодавства і не питання антикорупційних органів. Корупція – це, перш за все, особливо в такому масштабі, в якому вона є в Україні на сьогоднішній момент, і не тільки на сьогоднішній момент, вона з'явилася не вчора, і не сьогодні, і не позавчора навіть. Це питання домовленості еліт. На жаль, просто вся історія, яку історія 20-21 століття показує нам, що корупція бореться не там, де створюється багато антикорупційних органів, і не там, де створюються сотні чи тисячі законів про боротьбу з корупцією. Вона починає зникати тільки в той момент, коли з'являється домовленості еліт про те, що ми перестаємо красти, ми починаємо жити, як казав один із класиків української політики, по-новому. В даному випадку ми можемо наводити багато-багато прикладів в усьому світі, як країни перетворювалися із корупційних в некорупційні. Класичний приклад – це, наприклад, Нова Зеландія, яка в 70-х роках минулого століття була однією з найбільш корупційних країн світу. А потім відбувся пакт еліт, вони навіть змінили свій гімн і навіть ввели в гімні рядок про те, що вони не корупційна країна. І з того моменту Нова Зеландія перетворилася на одну з найменш корупційних країн в світі. Ближчий до нас приклад – це, наприклад, Грузія. Ну, я там уникаю багатьох інших прикладів, але про це можна дисертації писати. Але Грузія часів Саакашвілі просто теж був пакт еліт, де було прийнято рішення про те, що на нижчому і на середньому рівні корупція зникає як така.
І протягом відносно короткого проміжку часу, протягом, по суті, однієї каденції президентства Саакашвілі, на нижньому рівні корупція знищена була. Тільки по одній причині, тому що був пакт еліт, і еліти дотримувалися цього пакту. Від того, що ти створиш, от у нас на сьогоднішній момент створено більше 12, я просто рахував до 12, потім перестав рахувати, антикорупційних органів. Від того, що ми створимо 15 чи 18, це ніяк не вплине взагалі на всю цю історію. А те, що люди продовжують робити ці речі, ну справді вони вважають, що можна порішати, вони вважають, що вони де-факто безсмертні в цьому питанні. Ми знаходимося в такій важкій ситуації, коли кожна копійка, так би мовити, ну, на вагу золота зараз. І там апелювати до моральних аспектів, очевидно, немає сенсу, тому що які були моральні, якщо б ці моральні аспекти були в людині, то, очевидно, би не займалися тими речами, якими вони займаються. Але, тим не менше, чи існує зараз тоді корупційна вертикаль? Адже от це от депутат Завгородній казав, що мені 10%, а 4% треба для там Служби безпеки, для Нацполіції, там для правоохоронців, щоб вони, ну, от, мовно,